25 травня, 1183-й день анексії Криму. В ефірі «Заман». Я Єлизавета Цареградська. Доброго ранку. Через 2 години біля Верховної Ради України відбудеться акція, під час якої учасники відкриють виставку «Сучасна українська медицина». Активісти мають на меті показати, в яких умовах доводиться лікуватися українцям. Туди поїде наша знімальна група. Про подробиці акції ви дізнаєтесь з наступних випусків наших новин. Антикорупційна операція. Печерський райсуд Києва відпустив під заставу екс-голів ДПС Луганщини Олександра Антипова та Полтавщини Володимира Задорожного. Вчора вранці їх затримали в рамках масштабних обшуків та затримань колишніх очільників податкових по всій Україні. Їх звинувачують у розкраданні державних коштів, зловживанні службовим становищем та участі у злочинній організації. Правоохоронці провели 454 обшуки в 15 областях і затримали 23 діючих і колишніх керівників податкової служби. Під час затримання у Олександра Антипова було вилучено грошей на суму 3,8 мільйона доларів. Його звинувачували в розкраданні державних коштів на суму понад 6 мільярдів гривень. Прокуратура просила 60 діб арешту з альтернативою внесення застави в розмірі 200 мільйонів гривень. Олександр Антипов, спілкуючись з журналістами, заявив, що в нього такої суми немає і вини своєї не визнає. Я абсолютно не винен в цих справах, які зараз, як кажуть, приділені. Крім службової діяльності, я і моя сім'я займалися бізнесом до останнього часу. Рішенням суду Олександр Антипов був звільнений під заставу 15 мільйонів гривень, яку він має сплатити протягом 5 діб. Антипов зобов'язаний носити електронний браслет та здати закордонні паспорти на 2 місяці. За словами прокурора Савчака, сума, внесена в обвинуваченні Антипову, не найбільша з числа затриманих посадовців. Є підозрювані, які визначено розмір застави понад 350 мільйонів. Ляля Озерчук, Олексій Шандра, Заман, АТР. Ще один затриманий фіскал сьогодні вночі вийшов під заставу в 1 мільйон гривень. Суд відпустив колишнього начальника Дарницької податкової адміністрації в Києві Юрія Кравченка. На те, що внести гроші у Кравченка 5 днів, якщо заставу не буде внесено, прокуратура може звернутися до суду для зміни запобіжного заходу. Щонайменше 3 людини загинули внаслідок теракту в столиці Індонезії Джакарті. Ще 10 були поранені. Вибухи прогриміли біля 9-ї вечора на автобусній зупинці. 2 смертника підірвали себе з інтервалом в 5 хвилин. 3 загиблих та 5 поранених – поліцейські, інші поранені – це цивільні особи. За останні 1,5 року угрупування «Ісламська держава» здійснило в Індонезії цілу низку терористичних нападів. В одному з кварталів Манчестера у Великій Британії пройшла спецоперація правоохоронців. Аматор зафіксував її на відео і виклав в інтернет. Поліцейський спецназ, озброєний автоматами, оточує, а потім виривається в житловий багатоквартирний будинок в центрі міста. У вівторок поліція затримала 1 підозрюваного по справі про теракт на Манчестер-арені. В середу були затримані ще 3. Теракт в Манчестері скоїв 22-річний Салман Абеді, вважає поліція. Він народився у Великій Британії в родині біженців з Лівії. Расследование продвигается вперед. Были произведены несколько арестов, и эта работа продолжается. Мы подошли к критическому уровню в том, что касается террористической угрозы. Сегодня по просьбе полиции на улице были выведены дополнительно 984 военных. Они будут работать в Лондоне и, если потребуется, в других частях страны. Зруйнована казка. В музеї української діаспори виставка сімейних архівів Киримли. Експозиція діє в рамках міжмузейного проєкту «Чумацький шлях». На стендах фотографії та архівні документи кримських татар періодів до депортації, їх боротьби за повернення додому у радянські часи. Історичні експонати виставки поєднані з мистецтвом сучасності. За словами організаторів виставки, твори, представлені у музеї, відображають винищене культурне середовище сучасного Криму. Вот на этой фотографии ветераны Второй мировой войны. Там есть и мужчины, и женщины, которые прошли войну. И вот вместе с Амитханом Султаном, во главе с ним, они приехали в Москву с обращением в ЦК о том, что восстановление наших прав и восстановление справедливости. Витіснення кримського корінного народу привело не заміщення це російською культурою. Ми показуємо те, що приїхала досить необразована спільнота, яка використовувала Крим найперше в якості військової бази, а по-друге в якості дачі.
На цю годину це все. Гарний настрій та цікаву інформацію підготували Гульсум Халілова та Лідія Полянська у програмі «Уян Халкем Уян». Дивитися наш телеканал можна, придбавши підписку на сайті АТР. Ваша підтримка важлива для нас. Наступний випуск «Заман за годину». Залишайтеся з АТР.